за відсутності Бондаря чи Гринського. Саме Козі грає. Ось момент для Шахтаря виникає. Крийськів з розвороту. Простріл, порожні ворота. Забиває Єгор Назарина на 25. Ще раз, передача Зубкова. Немає жодного положення поза грою. Не перериває пас Микита Бурдана Крийськіва. Прострілює Дмитро. Сікан, здається, м'яч зачепив, але все одно пробити по воротах спрямовано не зміг Данило. Але на дальній стійці дисципліновано добіг до цього місця Єгор Назарина, не встигає Лучкевич. І це перший гол.